не пам'ятаючись їх його гріхи. Святі все очі визначальні, ти провина, вини за невільною. Ще перейшов Ізраїль, мови заді словами, бачить сіна дітей Божі. Нема святоя ти, Господи, світлітник твоїх Боже, духа твердим на свята мені, предвічним твоїм отцем пресвятим. Залишаємось до пришестя Господнього, не перейдемо померлих, тому що сам Господь у час сповіщення при голосі Архангела і Сурмі Божій зійде з неба, і мертві в Христі воскреснуть раніше, потім ми, що лишилися живими, разом з ними будемо піднесені на хмарах назустріч Господу у повітря, і так завжди з Господом будемо. Мир тобі. Алілуя. На його в блаженстві перебуватиме. Алілуя, алілуя. Премудрій, станьмо побожно, вислухаймо святий євангелічне, і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Амінь, амінь, кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і почувши оживуть. Бо як отець має життя в самому собі, так і синові дасть мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є син людський. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, воскресінні суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і сужу, і суд мій праведен.
бо не шукає волі моєї, а волі Отця, який послав мене. Господу помолимся, на землі буде зв'язано, через зв'язане на небесах, від них і нам, на тері своєї, або при своєму прокляття підпавчих клятву переступив, або і... Молимось тобі, вислухай і помилуй. Де є кривда? Дорога родина, вам найтяжче сьогодні. Сьогодні вся Україна плаче з вами. Не а за те, що він так загинув. Боже, той перейде до смерті, від смерті до життя. І сьогодні я хочу нагадати всім нам, свою поклав за друзів, за нас. Безневинна жертва, що нас чекає. І що, як ми поведемось, свою смертю розбудити. Тож не спім, не ждім праведності новоприставленого В'ячеслава. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Боже благословення хай буде на усіх нас! Слава Україні! Часто молиться за мене, Христу Богові, щоб не потрапити за гріхи свої до церкви. Амінь. Молитвами Матері Твоєї, Христе, предтечі Твого, апостолю пророки святі, спочивай раба Твого. Дика казав безневинної жертви. Бачачи, як лежу безвинний, безневинний. Бачте за мною, браті та друзі, рідні, знайомі. Слово Боже правдиве. І коли прислухаються до Слова Божого, минають біди. Якщо не прислухається суспільство до Слова Божого, маємо муки страшні. Хтось каже, ну, така воля Божа. Ні, люди добрі, не така воля Божа. Це відступлення від волі Божої. Це сьогоднішні наші сльози, безневинні жертви. І коли кажуть, так Бог же ж один на всіх, хіба ж є різниця, в яку церкву ходити, який прапор виносять до присяги. А ще недавно виносили червоні прапори тут, під якими сьогодні гинуть люди. А яка різниця? Війни все рівно не буде. Ми живемо у 21 столітті. Яка війна? А де взялися ці жертви? Питаєш, в
яку ви церкву ходите? Та мені все одно, в яку ходити. Боже ж один. А де таке явище взялось, як Руська православна армія, яка нищить людей, катує наших синів? З іменем Христа. Колись казали, як побачиш темну силу, хрестись. І темна сила згине. А сьогодні темна сила з іменем Христа убиває людей, катує. В Євангелії читаємо, будуть убивати вас і думають, що служать Богові. Вони ж вважають, що вони праві, катуючи і вбиваючи людей. І все одно, в яку церкву ходити, все одно, під яким прапором стояти. Але ж не все одно, чи жити, чи вмирати. Ось вам і дивіться, яка церква що благословляє, під яким прапорами убивають людей. Гляньте на абревіатуру, і ви побачите, що там яка правда є на казармі. А дітей убивають під цими прапорами. І скажуть, а яка різниця, що там вісить? Чи триколор? Чи георгіївська лента? А під нею вбили невинну людину. Це жертва за суспільний гріх. Кажуть, що людина має пригрішити, тоді померти. Набрав найбільше гріхів. Так що він найгрішніший серед нас? Звичайно, що ні. Але він спокутує наші гріхи всі, бо ми мовчимо, коли бачимо неправду. Ми мовчимо. Промовчали більше 20 років. Ай, хай буде тихо. Навіть і лихо, аби тихо. А сьогодні вже не тихо. Сьогодні вже труни привозять нам. У 21 столітті браття по Христі, по Христовій купелі Дніпровій, купелі всі хрестилися. І Господь допускає такі безневинні жертви, найчистіші. Він найчистіший серед нас, бо він віддав своє життя. Кажуть, який кінець справі вінець. Як помреш, такий і суд буде. Ми думали, що як ми будемо жити, то так нас Господь буде судити. Та живемо ми приблизно хвилею. То грішимо, то каємось, то добро робимо. До речі, всі себе б'ють у груди, що добро роблять. А де зло береться? А хто ж убив? Хто убив невинну людину? Хто? Мовчать усі. І будуть мовчати. Бо не буде що сказати. Господь бачить. І ця невинна жертва, яка принесена від імені всіх нас, ми всі причетні до цієї смерті. Повірте, через мовчання, через потурання. А яка там різниця? Якою мовою говорити? Яка різниця, яким прапором стояти? Яка різниця, в яку церкву ходити? А можна й взагалі без церкви жити? Немає ідеології, а якось от буде хлопчик тих пару місяців в армії. Така неправда, розкрадають. Ай, тобі найбільше треба, мовчи. От вам результат нашого мовчання. Господь прийме цю невинну жертву. Але ж і ми будьмо достойні, проснімся. Усвідомте, всі усвідомте, де є правда, де є кривда. Як прикро, скільки безневинних жертв, а вони є святі, повірте, вони є святі праведники. Не важливо, як він жив, чи він постив, чи не постив, чи молився він, чи не молився, він своє життя віддав. Не за свої гріхи, а за суспільні. Це дуже велика різниця. І він цим спасав свою душу. І він її спас. Я хочу, щоб ви всі усвідомили.
І коли Христос каже: «Я прийшов свідчити про правду», то і ми будьмо свідками про правду. Я хочу, щоб ви ніколи не лжесвідчили, щоб ви ніколи не мовчали на неправду, бо результати бачите. А там в труні може кожен з нас лежати. І за честь буде нам лягти в таку труну, повірте, за честь. І буде ганебно багатьом, хто відійде від справи спасіння. Дорога скорботна громада, я складаю вам співчуття по втраті сина, по втраті дитини, по втраті члена родини, по втраті нашого співгромадянина, який поклав своє життя за наше майбутнє. Я не буду багатослівний, але в тому напрямку, як владика Онуфрій вже сказав, що ми не чуємо, що до нас кажуть. Оце я саме 24 роки вже голошу, що наші окупанти не брати ніколи нам. І вони, як убивали, коли завойовували в минулому столітті нас, Сибіри освоювали нашими господарями, на наших людях випробовували отрути всілякі, експерименти медичні робили. Ми були як лабораторний кролик, на якому випробовували всяке зло. І ці люди ніколи нам не були братами і не будуть братами. Ми для них знаряддя забавки. Наші люди, так як владика Онуфрій сказав, вміють сказати: мені все одно до якої церкви ходити, а інші такі з ворожнечею приходили і заявляли: а чого я маю бути неканонічна? Оце так приходили жінки і заявляли мені. А цією канонічністю і цією благодатністю обмануті не уявляли собі запитати, чого я маю бути вдова, чого мої діти мають бути сиротами. Не відповідають і сьогодні, бо вже наші брати насівають землю новими трупами, новими жертвами сіють могили по українській землі, а ми ще служимо російській церкві. І російський президент просто не має морального права не робити цього, бо коли 13 тисяч бояться опуститися московської благодаті і канонічності, вже давно пора була всією церквою перейти. Але коли обманюють священники, то вже Майдан обманути не можна. Дорогий простий народи, влада як ділила між собою багатства, так і буде ділити. І ніхто нас не пожене силою. Ми мусимо самі очами Майдану поглянути на ситуацію, що вона ніколи не скінчиться. Ми знову новими могилами будемо усівати нашу землю, множити вдовиць і сиротів, і ніхто на нас не погляне. Пора усвідомити і переорієнтуватися до української церкви, тоді їхні руки відійдуть від нас. Вони давно нас зробили би рабами, якби не стали інші сусідні держави, які гарантували безпеку Україні.